Це водонапірна вежа Шухова, яка розташована на Спаському холмі. Це її копія в масштабі 1:87. А це ще менша копія, яка увійшла до проєкту «Візьми з собою Миколаїв». Це така ізюмінка Миколаєва. Вона з'явилася у Миколаєві 15 марта 1907 року, почала працювати. А зараз у Миколаєві проблеми з водопостачанням. І ось ця модель – це як згадка про водогін, який був побудований на початку ХХ століття. До проєкту також увійшли турецький фонтан, укриття, встановлені на зупинках, старі трамвайні трансформаторні будки, стовпи та розстральні колони, що стоять на в'їзді в місто з боку Нової Одеси. Свої мотиви для створення проєкту автор пояснює так. Ми вирішили розпочати новий проєкт. Це ми назвали «Візьми з собою Миколаїв», тому що дуже багато людей поїхало у евакуацію, а їм вони дуже сумують за Миколаєвом, і частинку Миколаєва можуть взяти з собою. Всі моделі виконані в масштабі 1:87. Спочатку моделіст працює з кресленнями. Якщо ті відсутні, то доводиться робити обміри, як подібної трансформаторної будки, говорить Андрій. Виконується 3D-друк на фотополімерному принтері зі спеціальної смоли, і процес друку однієї моделі – це десь сутки, 20 годин. Це дві копії турецького фонтану в обласному яхт-клубі. Одна з них пофарбована в один колір з оригіналом. Мініатюри вкладатимуть в коробки з QR-кодами, відсканувавши які, можна отримати більше історичної інформації щодо об'єкту. В подальшому частина виготовлених мініатюр буде експонуватися в музеях. Деякі продадуть або подарують, говорить Андрій. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.